Ну що, друзі, настав той час. Я тепер випробовую свій стабілізатор, який я купив. І гляньте, що він тепер може. Опа! В яку сторону я, в ту сторону і він. Це взагалі чудо техніки. А ще в нього такий яркий фонарик, що я просто осліпіваю. Дивіться, просто. Наче фонарик від поїзду. Це капець. Ну, звичайно, що він коштує недешево, але така прикольна штука. Я його можу хоч на стол ставити, хоч з собою носити, і він буде просто мене слухатися так, як я хочу, так і буде знімати. Чудо техніки. Так що буду старатися вам щось цікаве знімати. Особливо в поїздках, коли кудись їду, да, наприклад, показати місто, то цей стабілізатор буде просто в самий раз.